Ми з роду непереможних. У селі Стара Жадова вшанували пам'ять загиблих у всі часи за волю та незалежність України. Сім'я військового капелана Сергія постраждала від жорстокого тоталітарного режиму радянської влади, який не рахувався з долями людей та безжалісно знищував їх. Мій прадідусь, він на 7 років був засуджений, 5 років відсидів. Після смерті Сталіна в 55-му році він вийшов з тюрми. За куркульство, за те, що був господарем, за те, що дбав про свою сім'ю. Моя бабуся померла, прабабуся, у 37 років, внаслідок цих же подій, залишивши малолітніх дітей. У селі Стара Жадова вшанували пам'ять загиблих у всі часи за волю та незалежність України. Захід «Ми з роду непереможних» відбувся біля пам'ятника полеглим та репресованим. Мета цього заходу – перше – це відновити пам'ятний знак, який побудований у 2000 році в цьому селі політв'язням та репресованим. Називається він «Борцям за волю України». Наступна мета, звичайно, це передати цю історію наступному поколінню. Ну і, звичайно, підбадьорити дух народу. У нас сьогодні досить нелегкий час. Нам треба мати силу, нам треба мати натхнення боротися, йти до перемоги. Захід відвідали й члени організації політв'язнів та репресованих. Леся Ключевська каже, приїхали вшанувати пам'ять загиблих, адже їхні діти та внуки є спадкоємцями жертв жорстокого режиму. І за кожною їхньою родиною стоять Сибір, ГУЛАГи й Соловки. Наші хлопці віддають своє життя за незалежність, за це мирне небо. Тому ми поєднали в цьому заході дві мети – це вшанувати полеглих, сучасних героїв, тих, які віддали колись життя за Україну. І річ ясна згадати добрим словом наших захисників. Того ми тут. Дуже боляче, що дуже багато у нас українців ще живуть тим совковим менталітетом. Мені особливо хочеться звернутися до наших освітян, адже патріотичне виховання має бути стержнем освітньої концепції виховання молодого покоління. Історія сторічної давнини повторилась би з точністю, якби українці не знайшли в собі сили та не стали на боротьбу проти окупації, зауважує священик Роман Грищук. Дякуємо нашим добровольцям і воїнам, які відважилися піти в нерівний бій, і які виграли час для Збройних сил України, які знову ж таки взялися і з допомогою волонтерів, з допомогою нашого народу, але сьогодні ведуть ту боротьбу, яка вже, можна сказати, на рівних. І дай Боже з перемогою. Захід «Ми з роду непереможних» ініціювали громадські організації «Велика сцена» та Чернівецьке об'єднане товариство політв'язнів і репресованих. Ним хотіли нагадати про важливість знати свою історію та пам'ятати про тих, хто боровся за волю і хотів просто жити у своїй вільній країні. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал «Всі 4».